Наша сьогоднішня героїня не просто полюбляє рослини, а присвячує їм частинку себе. Ім'я та прізвище – Тетяна Єрьоменко, вік – 37 років, місце народження – місто Ізмаїл, Одеська область, освіта – середня, закінчила Миколаївський базовий медичний коледж за фахом – медична сестра. Знання іноземних мов – українська, російська, болгарська, хобі – флористика, дитяча мрія – допомагати людям. Тетяні Єрьоменко кожен день приносить радість. Вона здійснює свою дитячу мрію, допомагає людям, хоча й не працює за фахом. Приходить чоловік, і ти допомагаєш, виражає цвітами, виражає ту емоцію, і допомогти чоловіку достичь його цілі. То ли помирити його з кимось, то ли зробити пропозицію, то ли просто навіть поздравити і допомогти принести ту положительну емоцію. Квіти Тетяна любила завжди, як і усі дівчатка, у вигляді подарунків. І ніколи не могла подумати, що рослини стануть для неї такими близькими. 18 років назад я вийшла заміж, тому для мене 8 марта умерла. Чому умерла? У мене муж займався цвітами, займався он как бы оптом, там були свої движення, але після того, як я вийшла, звісно, влилась в этот бізнес і почала потихоньку працювати вместе з ним, допомагаю, але не скрит назад, я розумію, що я роблю щось не так, щось не так, і тому пішла вчитися. Вже давно Тетяна навчилась пов'язувати професію за фахом із флористикою. В медицині ми допомагали, допомагаємо людям, да, от знанням лічити чоловіка, а в флористиці ми допомагаємо, опять-таки, людям донести свою емоцію. Зі звичайних речей жінка вміє створити щось неймовірно гарне, від чого захоплює подих. Наприклад, ось ця величезна та зовсім незрозуміла на перший погляд конструкція. Це майбутня конкурсна робота. Це перша частина, це друга частина ёлки. Планується, що от ця частина, це все буде маса із цих веток, хаотично переплетених між собою, ветки кучерявої іви, які дають от ці маси. От ця частина буде закрита лентами. Ця робота вже не перша в житті жінки. За плечима ціла низка перемог та грамот, які залишили приємний спогад від участі в подібних конкурсах. «Акценти осені» – це було у мене, його називали дружно порталом. Це була переработана сіна, зроблена таким паном, як би уходящая вовнутрь. Потом делала тоже яйцо, это была весенняя пасхальная работа, яйцо из бересты, которое тоже заняло первое место. Также мы делали образ Малефисенты, платье живых цветов, листьев. Тоже то, что мы выиграли, это был шоу, конкурс-шоу. Під час зйомки жінка саме готувалась до нового конкурсу. До процесу створення новорічної красуні долучились і ми. На міжнародній виставці в Києві ялинка Тетяни посіла друге місце.